Ви ніколи не брали кредиту і думаєте, що вас ця тема ніяк не обходить? От і ні. Героїня нашої наступної історії ні в кого нічого не позичала. Але одного дня їй почали телефонувати невідомі і стали вимагати заплатити за кредитом, який взяла незнайома їй людина. Давайте разом дивитися і з'ясовувати, як не потрапити в чужий кредитний зашморг. Я тобі желаю самого худшого Нового року в твоїй житті. Таке привітання. Під Новий рік Марина раптово отримала з незнайомого номера. А за кілька днів – дзвінок. Слухай, не забирають. Зараз взяла і знайшла свою подругу, притащила на відділення, погасила долг. І так по кілька разів на тиждень упродовж 3 місяців. Увага! Вже до вас направляються колектори. Негайно погасіть борг. Вимагачі наполягали, щоб Марина сплатила борг за кредитом замість незнайомої їй людини. Для мене взагалі це було шоком. Стати поручителем без власної згоди. Як шахраї роблять українців боржниками за чужими кредитами, дивіться, аби самим не потрапити на гачок. Усе почалося в листопаді, коли Марині прийшло смс-повідомлення із невідомого номера. Я подивилась на цю смс, думаю, ну помилилися. Я не знаю ніякої Оксани, я не Оксана. І я навіть не звернула на першу смс увагу. За секунду Марина вже й забула про дивне повідомлення. А за тиждень їй зателефонувала дівчина, яка назвалася працівницею компанії, що дає швидкі кредити. Марина подумала, що їй почнуть рекламувати якусь послугу, але мова пішла зовсім про інше. Дівчина взяла кредит на 5 000 гривень і залишила ваш телефон як поручителя. Я кажу, вибачте, я не знаю, хто така Оксана. Ну окей, добре, вибачте. Та вже за кілька днів дзвінок повторився. На цей раз телефонував чоловік. Він переконував жінку, що ця Оксана – її подруга. І що Марина повинна або знайти її, або замість неї сплатити фінустанові 5 000 гривень боргу. Бо саме вона в усіх документах записана поручителем тієї Оксани. Я намагалась пояснити ще раз. Я нічого не підписувала. Хто така, де вона проживає, де вона взяла той кредит, навіщо вона його взяла, де вона взяла мій телефон. Я цього взагалі не знаю. Але пояснення не допомагали. Представники фінкомпанії почали буквально тероризувати Марину. Дзвонили і писали смс по кілька разів на тиждень. Хамили, погрожували і вимагали негайно сплатити борг незнайомої її людини. Це перетворилося на пекло. Це тривало 3 місяці. Я блокувала, але все рівно дзвінки продовжувалися з різних незнайомих номерів. І це перетворилося просто на якийсь телефонний терор. У Марини почали здавати нерви. Я почала дзвонити сама, дуже наполегливо, щоб пояснити цій колекторській службі, що я не брала ніякий кредит. Вони почали кидати трубку. Тоді Марина вирішила звернутися по допомогу до соціальних мереж. Бо ж вона – відомий психолог, організатор фестивалів, автор кількох книг, тож має чимало читачів та шанувальників. У них і попросила поради зі своєї сторінки в інтернеті. І була шокована, коли їй почали писати десятки постраждалих, яких теж тероризували представники цієї фінкомпанії, вимагаючи сплатити борг за невідомих їм людей. Повідомлення Марини в соцмережах викликало неабиякий резонанс. Його побачили і журналісти головної теми та одразу відгукнулися. Разом із Мариною та детективом Русланом Болговим ми підемо до головного офісу компанії, представниками якої називають себе вимагачі. І з'ясуємо, чому вони намагаються стягнути жінки борг, хоча вона не є поручителем за кредитом і жодних паперів про це не підписувала. Хто ця Оксана, яка дала їм номер Марини? І що тепер робити жінці, аби припинити телефонний терор? Потрапити до головного офісу фінкомпанії виявилося не так просто. Ледь побачивши камеру, працівники поховались. Вийдіть, у нас є питання до вас. Ви хотіли, щоб я прийшла, кредит оплатила? Я прийшла. Після 5 хвилин умовляння біля зачинених дверей працівники компанії таки повернулися на свої робочі місця та вислухали Марину. Пожалуйста, вот смс-ки. Оксана, смотрите по своей базі, хто це така? Оксана Іванівна, це наша клієнта. Отже, Оксана дійсно є клієнткою цієї фінустанови і взяла тут кредит. Та чи справді вона назвала поручителем саме Марину? Чи це якась помилка? Звідки вас дані цієї особи в базі, якщо вона їх особисто не давала і нічого не підписувала? Я не знаю, у нас не вказано, у нас вже обмежена можливість, бо це справа департаменту.
А где департамент находится? А ви самі чи знаєте, чи не знаєте? А це вже цікаво. Співробітники не можуть пояснити, звідки в їхній базі з'явилися контакти Марини. Але підтверджують, що вона дійсно вказана поручителем боржниці і помилки бути не може. Збігається і номер телефону, і ім'я Марини. Тож хто така Оксана? Ми розшукали цю жінку. Ким вона виявилася? І чому саме Марину записала своїм поручителем? Виявляється, отак, без власної згоди, поручителем за чужим кредитом може стати кожен українець. Дивіться далі, аби знати, що робити, якщо сплатити чийсь кредит, вимагають саме від вас. Зараз історія була не про банки, але про організації, які займаються кредитуванням. На що розраховують такі контори, чорні контори, які вписують поручителем зовсім сторонніх людей? Там у вас по сюжету. Вони розраховують, якщо вона така відома, можливо, вона скоріше заплатить, ніж буде зв'язуватись там з судовими, з поліцейськими, з іншими структурами. Наш народ, він говорить, раз така ситуація з законом, ми підемо, візьмемо кредити, і в поручителях напишемо всі депутатів місцевих, городських, Верховної Ради. Тоді вони точно почнуть приймати рішення, тому що б'ють по їх карману. А так народ, а у нас в законі записано, що якщо з відома поручителя, то він несе відповідальність. Якщо без його відома, він не несе відповідальність. Ми все побачили, як працюють закони. Ви можете і пана Олексія записати. Якщо він не брав на себе, він не буде відповідати. Ну що ж, давайте... Не буду, бо він за нас.